Всіх вітаю, розпаковуємо третій ящик з англомовною продукцією. Розрізав заздалегідь, тому що дуже було незручно для огляду, бо все, кожна книга була в плівку запакована. Так, Гаррі Поттер і узник Азкабану англомовний, ось такий в суперобкладинці, велике ілюстроване видання. Далі. Гаррі Поттер і філософський камінь англомовний. Ось таке видання. Це теж велике ілюстроване видання. Далі йде артбук по Лего. Дуже великий. Ось такий товстий. З фігуркою в комплекті. І дуже гарна штука. Ось такий артбук по Сімпсонам. В футлярі з таким от окошком, віконцем, вибачте. Дуже гарне видання, дуже сподобалося. Так, в цьому ящику все. Дякую за увагу, далі буде.